цариця, що тобі сниться? Ви копія Олега Винника. Я собі нічого не підроблював, не робив ніяку пластику, не старався бути схожим. Андрій Кравченка – новий володар сердець молодих вовчиць. В мене лебідки. Там вовчиці, в мене лебідки, мадонни, що в мене є. А він летить у синю-синю-синю даль. І жіноче серце тане. Є таке. Такий хазяйновитий хлопець з села. Ви підпадаєте під всі мобілізаційні ознаки. Я офіцер з морально-психологічного забезпечення. Алкоголь, зняти напругу. Без ніяких таблеток, без ніяких там лікарів, екстрасенсів. То ви взагалі якась ідеальна людина. Про Андрія Кравченка 100% дізнається вся країна.